Другі роковини удари по драмтеатру у Маріуполі 16 березня 2022 року. Росіяни скинули на будівлю, де ховалися сотні цивільних, дві авіабомби. Скільки насправді тоді загинуло людей, невідомо. Валерія Глущенко зустрілася із колишнім режисером драмтеатру Анатолієм Левченком, який був одним зі свідків масованого вбивства людей окупантами. Драматичний театр у Маріуполі – це центр міського життя. Саме тут біля нього призначали побачення, сюди ходили мами з дітьми до ігрового майданчика, а кожен охоче міг просто перепочити на газоні. Саме тут святкували День Незалежності і День Металурга. У ніч на 1 січня 2022 року зустрічали Новий рік. Останній до початку повномасштабного вторгнення. Тієї ночі у місті панувала атмосфера щастя. Усім охочим розливали гарячі напої, влаштували святковий ярмарок. І навіть коли за кілька днів до Нового року у театральному сквері впала ялинка, люди сприйняли це з гумором. Тоді я теж жила в Маріуполі. Коли впало новорічне дерево, я відчула, що це поганий знак. Інтуїція тоді мене не підвела. Уже за кілька місяців на Маріуполь полетіли перші ворожі снаряди. Драмтеатр став прихистком для сотень мирних людей. А перед будівлею на асфальті з'явився напис «Діти». Біла фарба, великі літери. Усе, аби навіть з ворожих літаків було видно. Сюди в жодному разі не можна скидувати бомби. Анатолій Левченко – режисер Маріупольського драмтеатру. Жив недалеко від роботи. Каже, приміщення театру в перші тижні війни перетворилося на величезне укриття. Там завжди було повно людей. Так я зазирнув в залу, ну, все ж таки я там працював. Думав, може, когось знайомий з акторів побачив. Побачив, що там люди в залі. Ну, в основному не в залі, а в фойє, тому що в глядацькому кріслі не дуже поспиш. Звичайно, да. Якась польова кухня в них була поруч. 16 березня в Маріуполі було дуже холодно. Ранок був, на диво, порівняно тихим. Я тоді жила на лівому березі. Ми готували їжу на вогнищах біля будинків, намагалися чимось затулити вже давно вибиті вікна. Аж раптом пролунав вибух. Згодом ми дізналися, що під удар потрапив драматичний театр. Росіяни скинули на будівлю дві авіабомби. Родичі Анатолія саме тоді пішли за водою. А я кажу, що це за бомбу? Бо до завсталі ми вже звикли. Весь час заходив літак і кидав, туди кидав, кидав. А тут такий землетрус, що я почув, що це десь поруч. А ми туди йшли, ну люди ходять, щось там за водою, таке інше. Но театр був цілий. А зворотньо ми пішли, я почула літак дуже низько, потім цей бомб. І ми йшли, поверталися, я побачив, що дах театру лежить на площі. Скільки людей загинуло, а скільки постраждало від російського удару по драмтеатру, досі достеменно невідомо. Провести, бодай, якесь розслідування у тимчасово окупованому Маріуполі наразі неможливо. До того ж, окупанти зробили все, щоб приховати сліди свого злочину. І навіть завали довгий час теж ніхто не розбирав, згадує Анатолій. Там була тиша, гнітюча тиша, але ми тоді звикли до тих речей. Чому? Бо немає ні пожежних, ні санітарних, ні швидкої, нічого. Ну, згоріла людина, так згоріла. Тому, як правило, за кілька днів, якщо є знайомі, які вже ще не виїхали, то вони приходять в цей будинок, який або згорів, або туди бомба потрапила, і починають шукати, розбирати там щось. Після удару по театру Анатолій остаточно вирішив – треба вивозити родину із цього пекла. Але не вдалося. Окупанти заарештували чоловіка. Мене в цей же день відвезли до Донецька в славнозвісну ізоляцію, яка на жаргоні називається «Ізольда». Це такий катівня, яка з 14-го року існувала. Ну, мені трохи пощастило, що на той час вже там не вбивали. Били, але не вбивали. І потім, в середині червня, мені висунули обвинувачення. Це було за статтею Кримінального кодексу ДНР 328, розжигання національної, релігійної там, і прочої ворожнечі. Да. Близько 10 місяців Анатолій пробув в ізоляторі, а потім його відпустили додому під підписку про невиїзд. Довелося жити в окупованому Маріуполі до кінця липня 2023 року. Лише потім родина Левченків змогла виїхати на підконтрольну Україні територію.
Ще у квітні 2022 року експерти ОБСЄ назвали бомбардування театру воєнним злочином. І що за нього відповідають російські військові. Такого самого висновку дійшли і правозахисники міжнародної організації Amnesty International. Рік тому стало відомо, що наказ про бомбардування драматичного театру у Маріуполі віддавав російський воєнний злочинець полковник Сергій Атрощенко. Ці кадри з'явилися на сторінці Маріупольської міської ради. Щоб остаточно приховати свої злочини, окупанти майже повністю зруйнували театр і тепер ведуть там будівельні роботи. На тому самому місці, де загинули сотні мирних маріупольців, які просто хотіли врятуватися від ворожих обстрілів, натомість стали жертвами російського терору. Валерія Глущенко, Олександр Кругліков, Євген Камінський. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».